Він був створений нашими мріями, нашими фантазіями. Вони якраз вибухали 25-го вночі, там рано вранці. Це було дуже чути, і от Гостомель було дуже видно. Забрали дітей, собак і поїхали. Бачили, що там димить, і в принципі, я вже зрозуміла, що криші немає. Звичайно, це боляче, але це вже був факт, який ти, в принципі, прийняв, який там вже ти пережив. І ти розумієш, що потрібно просто закачувати рукава і робити, створювати його заново. Де ви проживаєте зараз? Зараз ми проживаємо в Словаччині. Всі інстанції, які потрібно, було, ми зареєструвалися. Але, на жаль, якби ніяких результатів немає, і я розумію, що їх не може бути, тому що в країні війна. Чесно кажучи, якби в мене не було дітей, то, мабуть, я вже там поставила б вагончик і там би, мабуть, уже і залишилась. Тетяна Пилипчук родом із Шепетівки, жила і працювала у Хмельницькому і в Луцьку. А будинок своєї мрії вже разом з чоловіком збудували серед сосен під Бучею. Скільки ви там прожили? 1,5 року. А от те, що я назвала це будинком вашої мрії, це не перебільшення? Ні, це не перебільшення, тому що це дійсно був будинок нашої мрії. Він був створений нашими мріями, нашими фантазіями, нашими ескізами, які ескізи були покладені на архітектора в план. І ми його збудували, наполовину оздобили своїми руками. Тобто це будинок, в якому втілені були всі наші те, що ми хотіли бачити в цьому будинку, всі наші мрії, всі наші побажання. Ми нічого б не хотіли в ньому переробляти. Що там було такого особливого? Це був будинок, який був побудований по системі, можна сказати, розумний дім, тому що були використані самі сучасні системи опалення. Це така, як тепловий насос. Це сучасна система, коли в землі є такі канали, з яких поступає енергія землі, тепло землі, і вона переробляється спеціальним тепловим насосом в тепло або в холод, якщо це влітку потрібно. В нас був отеплений будинок сучасною теж з видом отеплення, це поліуретанова піна, яка не горить, але частково вона все-таки згоріла. Ну і криша, яка теж цементно-піщана черепиця, яка теж тримає і тепло, і холод. Ну, не дає проникнути холоду і тримає холод влітку, не дає проникнути теплу. Це що стосується зовнішніх матеріалів і системи обігріву. Ну і всі системи, що стосуються електрики і розумного дому, це теж все було. Це перше. Ну і звичайно, так як в нас є мала донька менша, на даний момент їй 8 років. Цей будинок був підлаштований під неї повністю. Можна сказати, що половина будинку це була дитяча зона. Вона була дуже цікаво спроєктована. В нас не було потолку в ігровій кімнаті. Це є такий вид, як друге світло, тобто нема перекриття між першим і другим поверхом. І от замість цього перекриття це була велика така сітка гамак. От як гамак, тільки він був дуже великий, орієнтовно десь 2,5 на 2,5 метри. Тобто там можна було лежати, там вона любила там. Я і сама там любила почитати книжки. Це було дуже зручно, якраз там було над ним вікно. Ну, багато іграшок, багато настольних ігор. Напевно, дуже дорого було збудувати і облаштувати такий будинок. Була така програма тоді діюча IQ Energy, тобто Євросоюз повертав кошти, якщо ти використовуєш такі енергозберігаючі сучасні системи. От ми, коли ставили тепловий насос, ми скористалися цією програмою, і при утепленні будинку теж ми скористалися цією програмою. Ну, так як у нас об'єми були великі, то нам, якось так складалося, багато людей, багато дистриб'ютора йшли нам на зустріч і просто робили досить суттєві знижки. Все рівно це було дорого, тому що самі матеріали дорогі. Ну, але дякуючи їм, ми змогли збудувати відносно недорого такого, як він був побудований, будинок своєї мрії. Коли вам довелося його залишити? 24-го в мене не було навіть такої думки. Я сказала мамі, що я не буду нікуди їхати, все буде нормально, якби. І ми не залишимо будинок. Ну, коли 25-го у нас Гостомель знаходиться десь напряму, кілометрів 8, мабуть, від нас. І десь кілометрів 35-40 напряму це Васильків аеропорт. І от вони якраз вибухали 25-го вночі, там рано вранці. Це було дуже чути. І от Гостомель було дуже видно.
не дивлячись на те, що кілометраж дуже великий. Ну і, звичайно, я прокинулась, зрозуміла, що треба швидко їхати. Ну і в стоянки за 4 кілометри від нас вже стояли танки. І, так як дитина маленька, ну, треба було думати про неї. Забрали дітей, собак і поїхали. У нас одна маленька собака, той тер'єр, яка не корса велика. 8 березня з села виїхали 3 останні сім'ї, які там залишались. Ну, з нашого цього великого масиву, частини села. І залишалось ще один тільки чоловік, він просто жив сам. Ну, і от він залишався в селі єдиний. І коли він зміг вийти і щось фотографувати, він прислав фотографії того, що залишилось. Ну, він сфотографував з вулиці, там те, що достав. Ну, і чоловік мені позвонив, бо він йому прислав і сказав, ну, там нічого взагалі не залишилось. Коли вперше побачила вже не на фото, не відео, а в реальності, що залишилося від будинку? Рік і 2 місяці минуло з того часу, як ми дізналися перший раз. Все в один день нічого не стало. Все життя, всі спогади, всі кошти повністю. Ну, до сих пір не віриться. Дивишся на ці розваліни і не віриш, що таке може бути. Це була владена кімната з купою іграшок. Тепер залишився тільки каркас від кроваті і підставка манекен під її наряду. Ми думаємо, що, мабуть, було попадання саме в цю кімнату. Це була кімната теж з другим світлом, тобто не було перекриття, не з першим і другим поверхом. І от звідси почало все горіти. Це був диван у нас, який ми купили за 2 місяці до війни. Італійський дорогий диван. Настільки дорогий, що каркас зберігся. Ой. Оця посуда. Я толком не встигла покористуватися. Тань, вона ціла. Це такий формувався як бонсай. От ми його щось обріжемо, і він буде кругленький. Любима рослина, ми її називали чучелом, бо вона така ніби як городне чучело. Гліцинія, Рома, да, гліцинія. Яку ми чекали років 4, і вона не цвіла, поки ми тут жили, взагалі. Ну, значить, це буде точно добре, взагалі просто. Я рахую, що я була велика молодець, що я не зірвалась там емоційно, нормально. Ну, звичайно, це боляче, але це вже був факт, який ти, в принципі, прийняв, який там вже ти пережив. І ну, ти розумієш, що потрібно просто закачувати рукава і створювати його заново, якби нічого більше не поможе. Ну, ми живі, це саме головне. Цей будинок, от, він як дитина, він як частинка твоєї душі і велика частинка. Він як місце, де ти, ну, от як твоя фортеця, да, як твій захист. Тим більше, що він був збудований, пропланований, там, вимріяний нами. Це був не один рік, не 2 роки, да, це так трошечки пройшло часу. І тому це дуже боляче. На що розраховуєте от ви родиною? Які ресурси розглядаєте для того, щоб його відновити? Ну, ми розраховуємо тільки на допомогу ну, іноземних інвесторів нашого бізнесу, на допомогу людей, тому що, ви знаєте, в нас ще, мабуть, не саме страшна ситуація, тому що в мене працює чоловік, якби, і ну, він не залишився без роботи, хоча б це є величезний плюс, тому що я розумію, що є люди, які взагалі залишились без житла. І ніхто їм не допомагає, і роботи в них немає, і в них є так само діти, а ще є якісь хвороби, якби, чи в них, чи в дітей. Ну, це взагалі я не уявляю, як можна викарабкатися самим, і тому без чиєї сторонньої допомоги це неможливо. Ми насправді, коли в нас ну, згорів будинок, пройшов якийсь час, і, ну, звичайно, з самого першого дня ти шукаєш шляхів вирішення цієї проблеми, дати в шоці. Там. Через пару місяців ми створили фонд, який, ну, цілю якого допомогти людям, які втратили майно,
Тому що, ну, допустим, в нашому селі так сталося, що небагато будинків, отак як наш, от на нашому масиві це взагалі один будинок. Ми не на дорозі знаходимося, ми якби в глибині села. Вдоль дороги там є, звісно, теж таке. Ну, є ж цілі міста, які знищені, є цілі села, які знищені. От зараз навіть в Хмельницькому недавно теж така ситуація, що теж знищені дома, і люди так само залишились. Тобто такої біди дуже багато. І якщо не допомагати організовано, якби держава просто не зможе витягнути такі об'єми, це дуже великі кошти. Ми зареєструвалися, є відновлення і там і в прокуратуру. Ну, всіх, в мене чоловік цим займався, всі інстанції, які потрібно, було, ми зареєструвалися. Але, ну, на жаль, якби ніяких результатів немає, і я розумію, що їх не може бути, тому що в країні війна, і якби треба спочатку перемогти, і всі ресурси, все йде туди. Але ми сподіваємося, що від держави ми все-таки теж отримаємо всіх, хто постраждав, якусь допомогу, коли війна закінчиться. Але зараз потрібно працювати самим, потрібно просити, потрібно показувати, щоб люди знали, що це теж велика біда. Да, якби треба допомагати воїнам, треба перемагати, але треба допомагати і тим людям, які залишились без нічого. Це дуже страшно. Де ви проживаєте зараз? Зараз ми проживаємо в Словаччині. Ну, ми поїхали туди, так як, ну, спочатку ми були в Україні, так як будинок був знищений, ну, вирішили, що треба їхати. І в нас, ми були тут в Хмельницькому, але донька маленька дуже гостро почала реагувати. Хоча вона, в принципі, я рахую, нічого не бачила, вона просто чула сирени, ну, ми спускались в підвал. Вона почала не спати вночі. Вона от вночі спить, кричить, там б'ється ногами, руками. І ми вирішили, що треба берегти її психіку, треба виїжджати. Ну, тим більше, що наша старша донька там навчалася вже, так, вона вже там навчалась. Ну, і таким чином ми прийняли таке рішення і поїхали. Чим займаються і як почуваються доньки зараз? Ну, доньки почуваються непогано, вони навчаються, обидві. Молодша вже опанувала, ну, буквально за місяць опанувала мову, все добре. Вона, звичайно, не знає нічого про дім, про будинок, ми їй не говоримо, тому що я рахую, що це буде величезна травма. Вона, так як ми будували його в неї на очах, вона висказувала свої побажання стосовно своєї кімнати. І ви враховували? Так, от в неї, наприклад, там в кімнаті була на стіні намальована. Ми з нею власноручно це малювали, ніби як такий закат, такий просто перехід таких кольорів, як вона захотіла. Періодично вона повертається з цим питанням до нас, коли вже все-таки закінчиться війна і коли ми зможемо поїхати в Україну. Я так скучила за домом, я так скучила там за якимись своїми іграшками. Ми там, що могли, їй купили там з того, що в неї було вдома, щоб якось заповнити цю нехватку. Але, звичайно, ну, такої кількості, як в нас була, ми не можемо навіть помістити там, де ми зараз живемо. Ну, і ми їй розказуємо, що ти це отримаєш, коли повернешся додому. Старша донька, як вона відреагувала, коли дізналася, що будинку вже немає? Вона мені сказала: мама, коли почалася війна, мене, я кажу, просила Господа, що неважливо, якою це буде ціною, я хочу, щоб вони залишились живі, щоб вони виїхали взагалі з країни. Тому вона нормально. Вона сказала, що це взагалі неважливо, головне, що ви тут і ви всі живі. Це дуже страшно. Ти залишаєшся, от ми виїхали, ну, буквально там два світера, одні джинси, і там одна пара взуття, і це все. Якби тобі треба купити все, тобі треба їсти, да, тобі треба десь жити, тобі треба виховувати дітей. У мене було основним завданням створити такі умови, щоб мене дитина відчувала себе, ніби як вона там тимчасово поміняла місце проживання. Але вдалося? Я рахую, що да, тому що, ну, вона ходить в словацьку школу, вона пішла в нас якраз там перший клас, ну, опанувала мову, все нормально. Вона, у нас там директор мені і вчителька розказує, що українські діти дуже розумні, тому що вона в нас найкраща там в класі. Вчителька навіть мені сказала на останніх зборах, що не дивлячись на те, що вона не носій мови, коли там запитує вона, то вона скоріше підбирає синоніми, ніж підбираються діти словаки. Ну, і таких багато моментів. Ну, і після школи в нас починається з нею куча тренувань, куча занять, якби якісь безкоштовні, дуже багато роблять для українців, програм різних, ми цим користуємося. Ну, є, звичайно, і там і платні тренування. Взагалі організовують різні теж фонди, організації або міжнародні, або словацькі, просто беруть наших дівчат як
керівників проєктів, да, і вони ведуть ці заняття. От ми так, наприклад, ходимо на англійську мову, там теж дівчинка з України, ну, як репетитор з ними займається, такий курс англійської мови. От ми ходимо такі, ми їх називаємо майстер-класами, але дуже вони такі потужні. Наша теж дівчинка з Одеси, вона з ними дуже проводить багато таких дуже цікавих, що я інколи сама прошу, можна я залишусь, теж так буду відволікатись, щось там з нею робити, тому це цікаво не тільки дитині. А старша донька, окрім того, що навчається, до речі, на кого? Чи є в неї ще захоплення, окрім навчання? Вона навчається в медичному напрямку, мріє бути косметологом, ще їй рік залишилось навчатись. Ну, я вірю, що в неї все буде так, як вона мріє. Вона теж у нас велика молодець, а зараз вона, можна сказати, стала дизайнером одягу. Ще перед війною вона хотіла в цю сторону дивилась, вона теж дуже творча. Вона відшила колекцію дитячого одягу, так як вона любить натуральні тканини. Це була колекція з натурального льна. Ну, звичайно, вона залишилась вдома, світ її не побачив. І так сталося, вона була дуже подавлена, депресувала, і ми з нею якось пили каву. Я кажу, ну от давай відкинемо всі наші проблеми, там, фінансові, взагалі там, часові, там, тебе, я розумію, що ти навчаєшся, там багато на це йде часу, тому що навчання там складно проходить досить. І кажу, давай, от, чим би ти хотіла займатися, от, щоб ти просто от, повноцінно жила, тому що ну, я бачу, що ти пригнічена. Ну, і вона каже, я б от хотіла би отак. От. Я говорю, ну давай, будемо відновлювати, будемо пробувати. Вона трошки її переробила, обновила, ну я думаю, що це досить успішно вийшло. Вона представляла на Краков Fashion Week, це було в березні місяці. Причому ми поїхали туди на ну, перший день, коли саме українські були дизайнери. І коли побачили її колекцію, ми вже приїхали назад, і нас позвонили звідти їй і запросили її на гала-концерт приїхати з цією ж колекцією. Ну, звичайно, поїхала. У Словаччині з цією колекцією вже кудись запрошували? Так, це такий фестиваль дизайнерів, і не тільки українських, це не тільки одяг, це також можуть бути там інші вироби. Є організація, яка це вже робила в Сінгапурі, в Амстердамі, це вони зараз це роблять в Братиславі. У Тернаві теж у нас був показ, це саме організовувала благодійна організація міжнародна, яка представлена у Тернаві теж, вони це зробили як от свято української культури, ну тому що до них ходять українські, ця програма підлаштована під українців, вони дуже багато там пропонують послуги, і, там і психологічні, і, от, теж вони там і малюють, і танцюють. І там ще ми прийняли разом з дітками-моделями, яких Даша навчила, ну чуть-чуть, як треба ходити, да, як там треба покрутитись, щоб побачили те, що вони представляють. Що ви бачите от разом із родиною в такій найближчій перспективі для себе? Я дуже сподіваюся, я думаю, як і всі українці, що все-таки ці плани з'являться найближчим часом в зв'язку з нашою перемогою. Але в нашому випадку я розумію, що поки ми не відбудуємо хоча б коробку, я не можу привезти сюди дитину. Тобто я не можу дозволити, щоб вона побачила це попелище. Ми сподіваємося, що це буде недовго, тому що я от вчора, коли була в себе вдома, ну, чесно кажучи, якби в мене не було дітей, то, мабуть, я вже там поставила б вагончик і ну, там би, мабуть, вже і залишилось. Для мене це, звичайно, особливе місце. Зараз ми живемо там, де не дуже комфортно. І от бувають місяці, коли ти просто не живеш, а існуєш фізично, тому що ти себе погано почуваєш. Нам дуже важливо повернутися ще саме додому, саме в це місце, тому що ми спеціально його обирали, спеціально купували саме його. Воно мало того, що воно красиве, воно біля соснового лісу, має сосни на території, які ми залишили. У нас 51 сосна на території. Ми з чоловіком маємо проблеми зі здоров'ям. Я маю інвалідність і це місце, де мені комфортно не тільки емоційно, а ще я себе дуже гарно почуваю фізично. Нехай оце от задумане і мріяне якнайшвидше здійсниться. Так і буде, я в це вірю.